У суботах він працював, а в неділю так повелося, що багато ходив пішки. Потреба ходити пішки виникла ще п'ять років тому, щойно перебрався до великого міста. Так мало знав його району, що обирав найближчий і йшов туди пішки від вулиці Ліспенард, далі по периметру обходив намічену територію і повертався додому. Не пропускав неділь, хіба що на дворі зовсім не розгодинювалося. Навіть зараз не кидав ті походи, коли вже обходив уздовж і впоперек увесь Мангеттен, бував і в Брукліні, і в Квінсі. Він щонеділі о десятій ішов з дому і вертався тоді, коли долав намічений маршрут. Прогулянки вже давно перестали приносити йому задоволення вони просто лишалися тим, що він робив, ото й усе. Якийсь час він вважав ходьбу не просто фізичною вправою, а відновленням як непрофесійний сеанс фізіотерапії. Тут Енді з ним не погоджувався і не схвалював ті походеньки. Він казав йому Я згоден з тим, що ти хочеш іноді давати навантаження ногам, але нехай тоді вже це буде плавання, а не збивання ніг об тротуар. Від плавання Джуд не відмовився би, але не було поблизу місця досить закритого, приватного для Джуда. Час від часу і Вілем з ним прогулювався, а коли маршрут пролягав неподалік від театру, то хлопці домовлялися зустрітися біля крамнички з соками. Після денної вистави тоді чогось випивали, Вілем ділився враженнями від ранкової вистави, купував ще якогось салату, щоб перекусити перед вечірнім показом, а Джуд прямував уже на південь. Додому. Обидва друга і далі жили на ліс пенарт, хоча, якби хотіли, то хоч зараз могли кожен винайняти житло для себе Джуд точно може, Вілем теж. Та досі не згадували про те, щоб роз'їхатися, то й лишалися на місці. Але вони вже перебудували вітальню. З допомогою друзів виросла нова і трохи нерівна стіна з гіпсокартону, і тепер з'явилася друга спальня. У вітальні лишилося не чотири тьмяні вікна, а два. Нову кімнатку зайняв Вілем, а Джута лишився у старій спальні. Останнім часом вони щось рідко бачилися, ото інколи біля театру хіба що. Вілем полюбляв казати, що він дуже лінькуватий, та насправді він багато працював. От три роки тому, 29-й день народження, він заприсявся, що до 30 років повинен піти з ортолану. Минав рік. Він уже сумнівався в своєму рішенні, аж ось за три тижні до 30-річчя пролунав дзвінок, на який Вілем чекав роками. Тоді обидва були вдома, переносили речі в новонароджену кімнату. Вілема запросили грати роль у п'єсі. Це була гарна вистава, дуже йому подобалася, і він за 13 місяців лише на рік затягнулося виконання обіцянки самому собі, нарешті покинув роботу в ортолані. Сходив і Джуд подивитися спектакль. Це була сімейна драма Теорема Маламуда про професора літератури з ознаками початкової деменції та його чотирнадцятого сина фізика. Був він там уже п'ять разів, Подвічі окремо з Джей Бі та Малкольмом і раз із Гарольдом та Джулією, що приїхали до міста на вихідні. І щоразу в театрі йому вдавалося забути про те, що на сцені друг. І коли того викликали на біс, він відчував гордість і якусь аж заздрість, ніби при оголошенні його імені для Вілема відчинявся прохід до такої життєвої ниви, якої Джудові не сягнути. А його тридцятиліття настало без усілякої паніки, спалахів активності, і не довелося йому якось перебудовувати звичний ритм життя, щоб відповідав статусу тридцятилітнього. А от про друзів такого не скажеш. Останні три роки минуло в вислуховуванні їхніх планів на прийдешні роки, аналізу зробленого і незробленого, перерахуванні всіх обіцянок та провин, і вже щось мінялося. Другу спальню спородили тільки з тієї причини, що Вілем уже соромився, що ось уже 28, а він усе так і живе в одній кімнаті з однокашником. І, схоже, було з іншими. Хлопці чомусь побоювалися, що коли вже повернуло на четвертий десяток, якось, ніби від чарів вони самі зміняться. Настане щось, що важко контролюється, що чимось загрожуватиме, якщо вони не готуватимуться. Тому, наприклад, Малькольм поспішив оголосити батькам про свою гомосексуальність. А тоді, менш ніж за рік, від слів відмовився, щойно почав зустрічатися з дівчиною. Хоча друзі боялися 30-літнього рубежу, Джуд знав, що йому він сподобається. Насамперед, завдяки тому, що почувався тепер зрілим, а хлопці, очевидно, саме цього і боялися. Тепер вже очікував 35-річчя, адже тоді можна буде сказати, що до його доросле життя вже триває більше, ніж дитинство. В дитинстві 30 років видавалися занадто далекими. Згадав ось, коли маленьким зростав при монастирі, запитав у брата Майкла після його розповідей про власні подорожі, коли ж він сам зможе подорожувати. Пізніше, коли станеш старшим, відповів той. Коли ж, допитувався тоді маленький Джуд. Наступного року? Для нього в той час і місяць здавався дуже довгим. Через багато років, відповідав брат Майкл, ти вже будеш старшим, у років тридцять. І ось за кілька тижнів уже стукне тридцять років. Зараз, по неділях, перш ніж вирушати в похід містом, Джуд часто босоніж стояв на кухні в тиші, а маленьке непривабливе помешкання здавалося просто дивом. Саме тут у нього були власний час і простір можна зачинити і замкнути кожні двері, кожне вікно. Можна ось заглянути в глибоку шафку в коридорі, насправді нішу, і помилуватися рядами полиць, де багато чого складено. Тут на Пенарт уже немає потреби терміново вибігати на вулицю поночі, щоб купити в крамничці на Бродвеї туалетний папір, як було колись. Можна вже в пошуках чогось їстівного не принюхуватися до пакета зіпсованого молока, забутого в холодильнику. Тут вони мали запаси, в цьому домі він стежив, щоб було все необхідне. Перший рік на ліс пенарт, він, знаючи, що його хазяйська звичка видається якоюсь для нього за старою, жіночною, чи що, складав пачки паперових рушничків під ліжком, збирав купони на знижки і ховав до портфеля, щоб переглянути наодинці без вілами, наче якусь екзотичну порнографію. Та якось ті заначки потрапили в руки віломові, коли той шукав шкарпатку, яку кудись пошпурив. Йому стало незручно, а Вілим запитав Чому? Я гадаю, це класно, і слава Богу, що ти дбаєш за все. Та от для нього самого те так і лишалося ознакою беззахисності. Ще одним доказом його вивіреної прискіпливості, він просто був нездатний стати таким, яким прагнув здаватися, хоча б для інших, тут не міг нічого з собою вдіяти. Кому би міг він пояснити те, що на немилій вулиці Ліспенард в убезпеченому, мов бомбосховища місті він почувався спокійно і безпечно, як і завдяки диплому й роботі. І те, що тут, у кухні, на самоті, він перебував у стані аж якоїсь медитації, тут розум розслаблявся, припиняв щось розраховувати, планувати якісь численні дрібниці, часточки істини, фактів, які визначали напрям його взаємодії, з зовнішнім світом і людьми. Там назовні. Та нікому не розповість він того, навіть Вілемові, бо за довгі роки навчився уже тримати власні думки при собі. На відміну від друзів, він не любив ділитися негараздами з іншими, щоб якось виділитися, а сам був водночас радий і навіть пишався тим, що вони йому розповідають про свої проблеми. Сьогодні він пройде до верхнього Істсайду, західним Бродваєм аж до парку на Вашингтон Сквер, далі до університету через Юніон Сквер і знову на Бродвей, і до п'ятої, аж до повороту на 86-ту вулицю, і назад через Медісон на 24-ту. Там на сході вже перетне Лексингтон, піде на південь, знову на схід до Ірвінгу, а там зустрінеться з Вілемом біля його театру. Вже минули місяці та майже рік, як він цей маршрут долав, бо такий шлях йому підходив. Можна було ходити достатньо довго і тому, що суботи він пішки йшов до верхнього ітсайту, до приватного будинку, що стояв неподалік від дому Малкольма, і займався уроками з 12-річним хлопчиком на ім'я Фелікс. Та зараз березень, весняні канікули і родина Фелікса подалася в юту, тому сьогодні він, напевне, знайомих по дорозі не зустріне. Батько Фелікса був другом друзів батька Малкольма. Це він рекомендував йому Джуда. Пан Ірвінг запитував тоді: тобі ж не платять як слід у тій конторі окружного прокурора, чи не так? Не знаю, чому це ти не хочеш, щоб я просто відрекомендував тебе Гевіну. Це був один з університетських товаришів пана Ірвінга, тепер уже президент якоїсь значної юридичної фірми Нью-Йорка. Тату, Джуд не хоче працювати на корпорацію, почав було Малькольм. та наче й не до нього. Його батько і далі звертався лише до Джуда і мавкуль відкинувся назад у кріслі. Джудові аж стало шкода друга, проте він трохи сердився, що попросив його було поспитати нишком батьків про можливість стати для якоїсь дитини репетитором, а той узяв і прямо їх попросив. Ну, гаразд, я думаю, те, що ти намагаєшся в житті прокласти власний шлях, то дуже добре. Від цих слів Малколь мажу крісло в груз. Але тобі що, справді так потрібні гроші? Я й не знав, що федеральний уряд так мало платить своїм працівникам, хоча я вже давненько не працюю на державній службі? Ні, зарплата непогана, Джуд усміхнувся. Справді, так і було її, звісно, не порівняти з тією, що мав Малкольм чи його батько, але отримував зараз Джуд більше, ніж навіть міг мріяти. Вона надходила до нього акуратно двічі на місяць ті нестримні стовпчики цифр. Але я хочу внести завдаток вже на щось власне. Від цих його слів Малкольм аж подався вперед, і Джуд нагадав собі, що варто буде попередити Вілему про свою брехню, а тож друзі згодом розмовлятимуть. О, добре, я за тебе радий, пан Ірвінг таку ось мету вже розумів. І от скажу тобі, що я знаю потрібних людей. То і був Говард Бейкер. Після 15-ти хвилиної співбесіди він погодився найняти Джуда, займатися із сином латиною, математикою, німецькою та грою на фортепіано. Дивно, а чому ж Бейкер на кожен із тих предметів не найняв професійних викладачів? Він мав досить статків, але Джуд не запитав про те. Йому стало шкода Фелікса, такого малого, непривабливого, той мав звичку струмляти пальця собі в ніздрю, а тоді опам'ятовувався і швиденько забирав руку, витирав пальці об штани. І вісім місяців занять уже минули, а Джуд досі не був певен, наскільки здібним був хлопчик. Не був дурним, але йому бракувало живинки. Зараз у 12-річному віці він ніби привчив себе до того факту, що життя принесе самі лише розчарування. І в людях також. Він завжди з готовністю чекав на Джуда у першій годині в суботу. Домашнє завдання справно виконував, на кожне запитання відповідав, що правда з якоюсь запитальною інтонацією із реченням, чи що, наче у відчаї давав непевну відповідь навіть на прості запитання. Вітаю Фелікс, як справи? Е, добре? Сам хлопець ніколи ні про що не запитував, а коли він запитав Фелікса, чи хотів би той якоюсь мовою щось обговорити, той лише стенув плечима, буркнув і знову поліз пальцем до носа. Коли після занять вони прощалися, то Фелікс проводив його до виходу, стояв у дверях, Джуд махав рукою на прощання, хлопчик безвольно піднімав руку, а потім ховався назад у дім, і в нього виникало враження, що дитина ніколи того будинку не покидає. Не гуляє, не має друзів. Бідний Фелікс, а імення в нього, як насмішка. Десь місяць тому вони з паном Бейкером мали розмову. Той попросив зайти до нього після занять, і Джуд слідом за служницею попрямував до кабінету. Він щось став більше накульгувати і усе думав, як то помітно, мав таке відчуття, що сам є персонажем, бідним гувернером із творів Дікенса. Чекав, що ось зараз бейкер почне докоряти, гніватися, хоча успіхи його сина в школі покращилися і вже готувався себе захищати, як доведеться. Бейкер гарно платив за заняття, він навіть не чекав такого і вже будував подальші плани на ті гроші. Та бейкер мовчки кивнув на стілець навпроти, і почав розмову вимогливо запитав у Джуда: Як ви гадаєте, що з Феліксом не так? Він такого питання не очікував, спершу зважив відповідь. Я не думаю, сер, що з ним щось негаразд, обережно відповів. Я лише думаю, що він мало не сказав нещасний. Але що воно означає бути щасливим? Хіба не щось екстравагантне, чого просто неможливо досягти, і важко навіть пояснити? Коли був сам дитиною, тоді не вмів дати визначення щастю. В житті були або жалюгідність та страх, або їх відсутність і сам прагнув тоді лише останнього. Зараз Джуд договорив, я думаю, він сором'язливий. А пан Бейкер гмикнув, очевидно, очікував зовсім не такої відповіді, а тоді запитав але він вам подобається, чи не так? Від батьківського дивного і пристрасного віча Юджудові стало так шкода і сина, і батька. Так ось як воно бути батьком. Ось як бути дитиною, що має батьків. Така гіркота, такі розчарування, такі невиражені та нереалізовані сподівання. Звісно, відповів Джуд цьому батькові, той зітхнув і виписав чек, який зазвичай при виході з дому йому вручала покоївка. А наступного разу на занятті Фелікс відмовився зіграти уривок твору на фортепіано. Він був неуважніший, ніж завжди. То зіграємо щось інше, гаразд, запропонував він. Хлопчик знизав плечима. Хочеш, я щось зіграю для тебе, а Фелікс здвигнув плечима знову, та все одно Джуд узявся до гри. То був чудовий інструмент. Коли часом Фелікс вправлявся у грі, клацаючи пальцями по красивих гладеньких клавішах, так вже йому хотілося лишитися з інструментом наодинці і дати волю в грі своїм рукам. Зараз він грав Гайдна, сонату No50 мажор Це був один з його найулюбленіших творів, яскравий, радісний. Джуд сподівався, що музика їм обом покращить настрій. Коли звуки стихли, поруч так і сидів тихий хлопчина, як і досі, і йому стало соромно за власну самовпевненість і пристрасний оптимізм Гайдна. Феліксе спинився, малий чогось чекав. Що не так? І з подивом побачив, що Фелікс розплакався. Феліксе, спробував заспокоїти, невміло поклав руку на плече, пригорнув, уявив собі зараз Вілема, який точно знав би, що робити і що сказати, довго б не думав. Усе буде гаразд, я обіцяю. А той і далі плакав. У мене немає друзів. Він уже схлипував. Ох, Феліксе, вже говорив співчутливо, тепер, хоч прояснився предмет співчуття. Мені так шкода. Він справді гостро відчув зараз усю самотину життя підлітка. Він доводиться проводити суботи поруч з кульгавим 30-річним дядьком-юристом, що приходить до нього лишень, щоб заробити грошей, а потім вертається у коло друзів, яких любить і які, певно, люблять його самого. А хлопчик залишається сам, а мати, татова третя дружина, завжди в роз'їздах, а тато впевнений, що з ним щось не гаразд і потрібно те виправити. Увечері, коли повертався додому, частенько за гарної погоди він відмовлявся, що пан Бейкер посилав машину його підвести, він розмірковував, що ж це за несправедливість така. Ось Фелікс, який був насправді кращою дитиною, ніж колись він сам друзів не мав, а в нього самого, який був ніким, вони були. Як Фелікс ще плакав, він його втішав. Фелікса, коли-небудь усе здійсниться. Але коли ж? Невдовзі, невдовзі, говорив Джуд і попласкував хлопчину по ході спинці. Я обіцяю. Фелікс кивнув. Він провів свого вчителя до дверей, і Джудові спало на думку, що малий знає, що він обманював його. Таке було в нього припухле від сліз обличчя, що скидалося на рептилію, а хто взагалі може передбачити, чи знайде він друзів. І дружба, і приятелювання часто не піддаються логічному поясненню. Їх іноді не заслуговують адже часто справжньою дружбою насолоджуються і дивні, і погані, і особливі, і збочені. Ніколи, звісно, не говорив про це з Феліксом. А ось сьогодні, махаючи на прощання йому вже у спину, він втямив, що, певно, хлопець уже знає цю правду, тому й здається таким змученим. Він знав і французьку, і німецьку. Знав таблицю хімічних елементів і навіть не замислюючись на пам'ять міг цитувати значні уривки з біблії. Він знав, що робити, коли талиця корова, як прикрутити лампу, як прочистити трубу і та як збити з дерева горіхи. Знав їстівні і настінні гриби, як скиртувати сіно і постукуванням у потрібному місці визначити стиглість кавуна, яблука, кабачка чи чидей. Містив він і такі знання, які волів би ніколи не мати. Сподівався ніколи не застосовувати, а сама думка чи сон про них примушували скрутитися в ліжку від ненависті і сорому заховатися. І все одно часом виявлялося, що про реальне життя він не знає майже нічого, нічого корисного. Ну добре, мови та математика, але кожен день йому нагадував про те, як багато він ще не знав. Ніколи не чув про а їх так часто згадували інші, не ходив у кіно, не їздив на відпочинок, не бував у таборі, ніколи не замовляв піце, людяників чи макарони з сиром і точно не пробував на відміну від джайбі і Малкульма ні фуара, ні суші, ні кістковий мозок. Ніколи не мав власного комп'ютера і телефона, рідко вдавалося посидіти в інтернеті. Він раптом зрозумів, що не мав ніколи нічого власного. Он книжками пишався латаними, перелатаними сорочками, а вони ж були нічим, просто сміттям. Така власність це не гордість, а сором краще вже нічого не мати. Найбезпечнішим місцем тоді була класна кімната. Він міг бути в ній упевненим, а всі місця інші такі чужі, там чекали незнані дива, і кожне нагадувало про його власну жалюгідність і незнання. Він періодично складав подумки список нового, про що почув і що пережив, та не можна було про незнане запитати. Почати розпитувати означало розкрити перед іншими свою необізнаність і виникнуть у когось запитання і почнуться розмови, а він же до них не був готовим. Якось так він почувався іноземцем, хоча і закордонні студенти, як, наприклад, одвал, одна монголка з села під Улан Батором, краще розуміли, про що йдеться. А він ніби вийшов з іншої епохи? Може, дитинство прийшло не в 21 -му столітті, а в 19-му? Так багато він пропустив і такими далекими і показними здавалися усі його знання. Як це так, що всі одногрупники, хто з Лагоса, хто з Лос-Анджелеса мали приблизно однаковий досвід у житті, ті самі культурні віхи? Невже ще хтось є такий самий, як він, Незнайко? Якщо нема, як же їх усіх наздогнати. Інколи у вечірню годину декілька хлопців збиралися в когось у кімнаті горіла свічка, тліла цигарка, і там розмов переходили на дитинство. Вони ще не зовсім з нього вийшли, та вчувалася дивна ностальгія і захопленість. Зараз вони дуже детально пригадували якісь події та ніколи не була до кінця зрозумілою мета чи хотіли щось порівняти, чи то просто похвалитися. Здається, що знаходили радість і в тому, і в тому говорили і про заборони, і про бійки, і про покарання. Батьки деяких хлопців їх били, і вони зараз із якоюсь гордістю про те згадували, аж якось смішно. Розповідали про домашніх тваринок, про менших братиків та сестричок, про те, що носили, і про те, як діставали своїх батьків, про компанії, з якими водилися, та де, як і з ким втратили цноту, і як воно було. Про розбиті машини і поламані кістки, про спорт, яким займалися, і про власні музичні гурти, скаржилися на зіпсовані канікули й девакуватих родичів, на незвичних сусідів і вчителів, яких і любили, і не зносили, Джуд навіть не уявляв, що йому подобатимуться чужі откровення. Реальні підлітки вели просте, звичайне життя, а він і сам хотів про нього більше дізнатися і розслаблено тепер сидів і слухав повчальні розповіді. А мовчанка, що була необхідністю і самозахистом, додавала йому самому таємничості і викликала інтерес до своєї особи. А що в тебе, Джуде, розкажи, запитувала на початку навчального року у нього. А він уже навчився якнайкраще реагувати, знизував плечима і з усмішкою відповідав. У мене все так нудно, нема що й розказати. Його вразило, як швидко товариші примирилися з такою відповіддю. Та був вдячним за те, що вони більше цікавилися собою. Насправді, до чужих історій ніхто не прислухався, усі хотіли розповідати власні. Однак не всіх влаштовувало те, що він замовчував про себе, і прізвисько виникло відповідне. Це сталося того року, коли Малкольм нарешті відкрив для себе постмодернізм, адже й бі все дерева про те, що той спочатку навіть і поняття не мав, а сам не зізнавався, що теж погано на тому знався. Він тоді сказав. Ти, Малкольме, зараз не можеш вирішити, що є постчорношкірим. чорношкірим. Спершу треба визнати, що ти був чорношкірим. Джей Бі, ти такий дурень. А може, ти себе досі не можеш категоризувати і жодні терміни навіть до тебе не підійдуть, закінчив просто Джей Бі і повернувся до Джуда. А той ураз похолов. Ось так само і Джуді. Ми його ні з ким не бачили, не знаємо його національності, нічого зовсім не знаємо. Він поза чи постсексуальний, пострасовий, постособистісний, постминулий. Зараз він усміхався, певно показуючи, що він тільки жартує він постлюдина, джуд постмен. Малкольм підхопив Постмен. Йому завжди було байдуже до того, що хтось від слів може відчувати незручність, він просто відволікав увагу від себе. У формі прізвиська те слово не пристало тоді. Повернувся Вілем, почувши суть, лише закотив очі, і тому запал Джейбі трохи стих. Та все ж тут нікого не обдуриш. Якби він не намагався власні незвичності приховати, прізвисько дуже пасувало. Він зрозумів. Вони ж знали про те, що він якийсь дивний. А він переконав сам себе в тому, що вдалося було переконати інших, що він такий, як усі. Він усе одно тусувався вечорами з друзями, сидів у них у кімнатах, хоч і знав про небезпеку, та його тягло до товаришів. Про їхні зустрічі він іноді думав як про уроки, про інтенсивний курс занять для заповнення прогалин у його знаннях. Інколи під час них Джуд ловив на собі пильний погляд Вілема. його вираз обличчя важко було визначити і думав, про що ж той може здогадуватися. Часто спиняв свій намір щось йому розкрити. може, то й було неправильно, мабуть, добре було би перед кимось зізнатися, повідати, який насправді він далекий від тем хлопчачих розмов, від самої мови дитинства, що описувала їхні падіння і розчарування. Та враз спиняв себе якщо не розумів тієї мови, то довелося би пояснити власну мову. Проте якщо вже відкритися комусь, то тільки вілимові. Джудові подобалися усі троє, що ділили з ним кімнату в гуртожитку, та довіряв він тільки вілемові. Ще в притулку він колись визначив, що буває три типи хлопців перший це ті, що затівають бійки, і таким був джайбі. До другого належав без сумніву Малкольм, такі, як він у бійку не встрявали, але й не втручалися, щоб допомогти. Найрідкісніший тип це такі друзі, які готові тебе виручити і до них належав Вілем. Певно, і у дівчат було щось схоже, але Джуд замало з ними спілкувався, щоб знати. Усе частіше він переконувався в тому, що Вілем щось знав. А що ж можна знати? Час від часу вже сам із собою сперечався, підбирав розумні аргументи, ти ж, мовляв, просто шукаєш зачіпку для того, щоб про щось йому розповісти. А коли він знатиме, що подумає, будь розумником, нічого не кажи, не втрачай самоконтролю. Звісно, що тут не було ніякої логіки. Ще задовго до коледжу він розумів, яким нетиповим було його дитинство. Про це можна було здогадатися, навіть прочитавши кілька книжок, та от до недавнього часу не здогадувався, яким насправді воно було далеким від нормального. Те знання і вражало, і ізолювало його. Він не чекав, що, хоч хтось здогадається про те, що з ним було. А якби й змогли, то лише через невиразні підказки, що кидав він сам, наче корова свої пляцки, великі бридкі прохання про допомогу. Та все одно підозра його зростала, і важко було противитися, і він розумів, що коли-небудь щось має розповісти. Це було вже легше, ніж постійно ігнорувати розпитування. Одного вечора в кімнаті гуртожитку були всі четверо. Ішов третій рік навчання і все рідкіснішими ставали такі моменти, щоб усім було затишно і дещо сентиментально від товариства один одного, від їхнього дружнього братерства. Воно і справді було нерозлучним товариством, а він, як не дивно, теж був його частиною. Хлопці мешкали тоді в гуртожитку в будівлі під назвою Гудхол, і товариші називали їх хлопцями з Гуду. У кожного з них були й інші друзі, найбільше у Віламай Джайбі. Та лишалися найвірнішими їхньому братству чотирьох чи просто любили так думати. Особливо цю вірність один одному ніколи і не обговорювали, та їм подобалося створення якогось ніби кодексу дружби, який їм приписували. Того вечора закусили всі піцею. замовив Джейбі, а оплатив малкольм. Джейбі пригостив травичкою, а за вікном падав дощ. Потім злива змінилася градом, що сипав і тарабанив у вікно, і вітер рвав неприпасовану раму і так затишно і щасливо почувалися вони всередині. Друзі передавали по колу самокрутку. Джуд ніколи ще й разу не затягнувся. Занадто був стурбований тим, що тоді під кайфом утратить самоконтроль і щось не те зробить чи скаже, але все одно димок заповзав у ніздрі, застилав очі, тулився, немов яка тепла лагідна звірючка. За їжу заплатили інші, тому він, як завше, з'їв дуже мало і був досі голодним. Залишилося ще два шматки на терелі, він усе дивився на них, а потім змусив себе відвести погляд. І, однаково почувався всім задоволеним, подумав собі, так і заснути можна? Той розтягнувся на ліжку, накрився малкульмовою ковдрою. Приємна втома огортала тіло, а в ті дні він часто стомлювався. Забагато зусиль у день йшло на те, щоб видаватися нормальним, до ночі вже енергії майже не лишалося. Добре розумів, що іноді здається якимось беземоційним, холодним, нудним, але добре, що вони ті почуття приховували те, що в ньому насправді причаїлося. Десь у далині зараз долинала до нього суперечка Малкольма і Джейбі про природу зла. А я кажу, якби ти почитав Платона, то так не говорив би. Ага, ну так що у Платона? Ти читав Платона? Я не розумію. Ти читав? Ні, проте. Ага, то бачиш, бачиш, Малкольм аж підстрибував на місці, тицяючи пальцем у друга, а Вілем розреготався. Коли Малькольм був під кайфом, то ставав трохи дурнуватим і водночас дуже педантичним, і тоді вони утрьох вдавалися у філософські роздумування з ним, про що вони були, того вже на ранок Малькольм і пригадати не міг. А зараз уже Вілам з Джайбі про щось заговорили, а про що її не розібрати? Він уже був занадто сонним. Та ось крізь туман донеслося Джуде, ага, пробурмотів, не розплущуючи очей. Я маю тебе дещо спитати. Цієї миті щось усередині напружилося, встало на поготові. Часто Джей Бі виявляв надзвичайну здатність ставити такі запитання чи доходити таких висновків, що були і вражаючими, і незручними. Навряд чи він мав на думці щось зле, та Джуд уже починав замислюватися, що ж там відбувалося у підсвідомості Джей Бі. І не знаєш тоді, який він справжній. Чи це той Джейбі, що якось учепився до дівчини з гуртожитку і запитував, як воно бути однією з потворних близнючок, бідолашня тріша парко вискочила геть. Чи той друг, що став свідком жахливих нападів болю у Джуда, коли він, мов еквілібрист, балансував містаном міст забуття і свідомості? Чи той, що серед ночі з п'яним дружком подався до парку і повернувся з букетом зірваних з куща гілочок, розквітлих магнолій? Джут обережно поцікавився. То що? Джейбі поволі почав, набравши більше повітря. Так от, ми вже так давно один одного знаємо. «Та ну!» – з вдаваним здивуванням устряв Вілем. «Вілем, заткнися. Всі ми хочемо знати, що з твоїми ногами. «Та ну, Джейбі, ми ж не. Почав було Вілем, та тут втрутився вже малкольм, який часто нелогічно ставав на бік Джейбі, особливо на підпитку. Ми трохи ображені, Джуде. Ти що, нам не довіряєш? Господи, Малкольме, мовив Вілем, потім фальцетом пискнув, перекривляючи його. Ми трохи ображені. Та ти говориш як дівчисько, Малкольме, це справа Джуда. Ну, а це ще гірше. Знову Вілем. завжди тільки Вілем захищає його, та ще й проти Малкольма і Джей Бі. Зараз він ненавидів усіх трьох, хоч і не було за що. Вони його друзі, його перші друзі, а дружба передбачає, що потрібно ділитися і вподобаннями, і часом, і грошима, і інформацією завжди. Хоча він не міг поділитися грошима, він нічого не міг дати друзям, він сам нічого не мав. Не міг навіть позичити Вілемові сфетра, так як той позичав йому, не міг віддати позичені в Малкольма 100 доларів, не міг навіть стати у пригоді колись Джейбі під час переїзду, як той допомагав. Ну, гаразд, почав він говорити і зауважив, як всі троє і Вілем теж тихо застигли, слухаючи його. Тут немає нічого цікавого, очі він досі тримав заплющеними. Якось легше буде сказати про це, не дивлячись ні на кого та й не знаючи, сам витримає таку розмову. Це був автомобільний наїзд, мені тоді було 15 за рік до вступу сюди. Джей Бі тільки й сказав: Ох, настала пауза в кімнаті, ніби змінилася атмосфера, хлопці враз ніби протверезіли. Джей Бі продовжив: Мені шкода, друже, це кепсько. І що, раніше ти ходив? Малкольм так запитував, ніби він зараз і ходити не може. Так, сумно, соромно, отже вони і ходьбою не вважають те, як він рухається зараз. Так, відповів Джуд, хоч, може, й не те вважали нормальним ходінням. Колись я і крос міг пробігти. Та ти що? Це вже Малкольм, адже й біс підчутливо могикнув. І тільки він не сказав нічого, але Джуд не смів зараз очі розплющити і глянути на нього. Ну от, пояснення з'явилося. Дійсно, це було необхідно. Мабуть, іншим справді було дуже цікаво, що ж у нього з ногами. Он тріша парк потім підходила і казала, що завжди думала, що в нього церебральний параліч. І що він їй мав сказати? І якось так після розказувань, переказувань, пояснення Джудових проблем звелося до автомобільної аварії з п'яним водієм. Колись їхній професор математики доктор Лі говорив, найпростіше пояснення є завжди найправильнішим. Той принцип узяти б і припасувати сюди, але ні, не підходить. Математика то зовсім інше. Все інше в житті так не спростиш. Однак на диво його пояснення всіх влаштовувало лишалося тільки підтримувати загальну думку про аварію. Та чи через власну тупість, чи через гордість він не хотів ухопитися і триматися на найлегшому для нього шляху. Він знав, що то не була випадкова аварія. Якось він помітив ще одне у нього стався дуже принизливий і тяжкий напад просто у бібліотеці. Він щойно закінчував чергування, а вілем завершив заняття раніше і разом із бібліотекаркою, доброю освіченою жінкою, яка йому навіть подобалася, занесли його до кімнатки для відпочинку. Панував стійкий солодкуватий запах пересмаженої кави. Він здався тоді таким різким, і аж дражливим, що він мало не виблював. Він почув, як місіс Іклі запитала у Вілема про його ноги, і той пояснив автомобільний наїзд. Ці слова досягли Джудових вух здалеку, ніби з далекого берега Чорного озера. А тільки вночі він уже зрозумів його друг вжив саме слово наїзд, а не аварія. Це що, спеціально? Що ж Вілем знає? Це так занепокоїло Джуда, що він обов'язково про те запитав би, та Вілем тоді пішов на ніч до подружки. Він відчував зараз був сам. Кімната належала йому одному. Нашорошена істота в грудях, яку він завжди уявляв як легесенького, досвідченого, завжди готового стрибнути в разі небезпеки Лемура, який постійно сканує околиці в пошуках небезпек, зараз заспокоїлася та вляглася. У такі години коледж йому найбільше подобався. Зараз у тепленькій кімнаті, а завтра їстиме тричі на день, їстиме до схочу, ходитиме на уроки. Його ніхто не зобидить і не примусить нічого робити проти волі. Десь поруч друзі, а він ще один день прожив і не розкрив своїх таємниць. І ще один день постав між тим, ним, яким він був колись, і тим, яким був зараз. Ну, здається, таке завершення дня заслуговує на гарний сон. Він і зробив це, заплющив очі, потім прокинеться і настане у світі новий день. Ідею вступити до коледжу заронила в Джудові Анна, його перший і єдиний соціальний працівник, перша людина, котра його не зрадила. Вона була переконана в тому, що він зможе вступити, і він вступив. Говорили про коледж і інші, та лише вона наполягала і промовляла свою улюблену фразу Я не розумію, чому б і ні. Вони обоє сиділи у дворику Анниного будинку і їли банановий хлібець, який спекла її кохана. Не любила вона бути на природі, занадто незручно та ще й комашня, як полюбляла сама казати, та коли він обережно запропонував піти на двір, адже не знав наскільки розширені межі її терпіння щодо нього, вона сплеснула долонями по поручнях крісла, в якому сиділа, і виголосила. Я не розумію, чому б і ні? А тоді гукнула до подружки, яка на кухні готувала лимонад. Леслі, винесеш нам на двір?» Перше обличчя, яке він побачив у лікарні, коли сплющив очі, було її. Він довго не міг пригадати ніде він, ні хто він, ні що з ним сталося, а тоді над ним виплило обличчя і виникли слова Ну, ну, він прокидається. Здається, що вона була там увесь час, бачив її щоразу, коли виринав знебуття. Часом це був день, тоді вух долинали звуки лікарняного життя, скрипіння капці медперсоналу, гримотіння візочків, деренчливі оповіщення по індеркому, і знову перенали в далечінь, коли він впадав у забуття. А бувало, прокидався вночі, і навколишня тиша не давала пригадати одразу, де він і чому ж він тут. Потім спогади поверталися, але не ставало легше щоразу згадати. А часом нечітка десь між днем і ніччю огортала невловимим запорошеним світлом і виникали думки про небеса мабуть, колись і попаде на них, може, тут його шлях уже скінчився, і чувся голос Анни, і він пригадував те, чому він тут, і знову хотілося заплющити очі. У ті хвилини не говорили вони ні про що. Жінка запитувала, чи не голодний, давала бутерброд, не слухаючи його відповіді, питала за те, чи боляче, і за те, як сильно болить. При ній він пережив і перший страшний напад. Біль був жахливий хтось, наче змією, пробрався до хребта і загріб, струснув усі нерви. А хірург згодом пояснював, що для його організму травма була таким шоком, що від нього потім ніколи не звільниться. Лікар добре підібрав слова, що дав хлопця. То ви кажете, що він страждатиме тепер усе життя? запитала Анна гнівно, і він за це був їй вдячним. У самого на злість не ставало, сил був аж занадто наляканим. Якби ж то я міг сказати ні. А потім лікар звернувся до нього. Напади не обов'язково будуть такими сильними. Хребет має гарну здатність загоюватися. Коли за два дні почався новий напад, почув Анен голос. Спочатку далекий, а тоді раптом страшенно близько, він просто вірвався в мозок «Джуда, тримайся за мою руку. А тоді голос розтікся і зник, та він міцно вхопив її руку і так стискав долоню, що відчув, як було пальці дивно перекрутилися, відчув кожнісіньку кісточку, їхній рух у власному потиску. Вона, здавалася, зараз тендітною і таємничою, хоч ніколи такої не була. Ні зовні, ні в поведінці. «Порахуй!» вона наказала, коли був третій напад, і він знову і знову рахував до сотні, відсовуючи зростаючий біль на задній план. У ті важкі дні, до того, як зрозумів, що тіло легше, коли лежиш спокійно, він часто борсався в ліжку, мов викинута на дно човна рибина, шукав, за що вхопитися в пошуках порятунку, крутився на незручному лікарняному матраці, відшуковуючи позу, при якій болі зменшиться. Коли намагався лежати тихенько, то часом розумів, що видає сам якісь тваринні звуки. За заплющеними очима ховався ліс, наповнений совами, оленями та ведмедями і їхніми скриками. Уявляв себе поміж них кимось із них, то вже виходило, що ті звуки, які він видавав, це ніби звичайний саундтрек до лісового життя. Коли напад минав, Анна давала Джудові водички у склянці з соломинкою, щоб йому не доводилося підводити голову. Підлога внизу здавалася хиткою і згорбленою, його часто нудило. На океані йому не випало побувати, але тоді він відчував, що такою і буває хитавиця. Водяні потоки підштовхують лінолеум в палаті, і він береться брижами хвилями. Він ковтав воду, а жінка говорила в цей час Молодець, давай ще стане краще. І Він кивав, адже не міг собі уявити життя, якщо не покращає. У той період дні перетворилися на години, години без болю і години з ним. А їхній розклад був непередбачуваним, і він втрачав контроль над своїм, та де там своїм тільки й слово, що його тілом. Воно виснажувало його, а тому він спав і спав, і дні минали без сенсу. Перегодя йому стало простіше пояснювати іншим, що сильно болять ноги. Насправді це було не так, боліла спина. Іноді вже міг і передбачити початок рідкого спазму, що пошла біль від хребта до однієї ноги чи до другої. Біль скидався на розпечений дерев'яний кілок, що встромили в спину, причиною могли стати різкі рухи, підняття ляжкого, потягування вгору чи й звичайна втома. Бувало, що передбачити не міг, а часом йому передувало оніміння або поколювання, яке вже бувало аж приємним, легеньким і тонким, просто як натяк. Відчуття електричного поколювання вгору і вниз уздовж хребта. Тоді він знав, що варто полежати і перечекати, бо від цього вже не втечеш, не уникнеш його. Та часом біль просто навалювався. Це було найгірше, адже доводилося боятися, що може початися у зовсім недоречний час. Перед кожною зустрічю з людьми, перед співбесідами, перед судовими засіданнями він молив і благав власну спину заспокоїтися без ексцесів пронести його в найближчі кілька годин. Та до цього було ще далеко. А зараз він отримував життєві уроки від кожного нападу, години складалися в дні, місяці, роки. Минали тижні, і Анна приносила для нього книжки, просила написати назви тих, які його це цікавили, мала замовити їх у бібліотеці і принести, та він був занадто скромним. Добре розумів, що вона просто прикріплений до нього соціальний працівник, а вона наважилася розпитати його про те, що ж із ним трапилося, лише після того, як лікарі повідомили, що за тиждень вийматимуть із ніг спиті. Я не пам'ятаю, відповів він. Тоді це була його звична відповідь. Звісно, то була неправда. В пам'яті неочікувано виникали дві фари яскравого світла автомобіля, що мчав прямо на нього, а він примружувався і відкидав голову вбік, наче так намагався уникнути непоправного. А Анна чекала. Та, Джуде, все гаразд. Ми приблизно знаємо, що сталося, але коли-небудь ти маєш розказати, нам треба про це поговорити. Тут вона запитала, чи пам'ятає він, як вона була вже перепитувала його про все це. То певно сталося зразу після операції, коли був ще під наркозом, чи що, він такої розмови геть не пам'ятав. Він шкодував, що наговорив їй багато, мабуть, не лише про наїзд, а й про поневіряння давніші. Що ж тоді Анна про нього подумала? Він поцікавився, скільки ж він їй розповів. Досить відповіла вона, щоб я дізналася, що таке пекло і що ті покидьки мають у нього потрапити. Вона говорила без злості, та слова були сповнені гніву, і він аж очі заплющив, наляканий. Невже це події його, його життя так можуть когось вразити? Ганна супроводжувала його під час переїзду до його нового дому, його опікунів, родини Дугласів. Вони ще мали двох дівчаток, яких удочерили раніше. У восьмирічної Єрозі був синдром Дауна, а дев'ятирічна Агнеса страждала на розщеплення хребта. Вона без сторонньої допомоги не могла пересуватися, а він у своєму кріселку на коліщатах вільно їздив по будинку завдяки цілій системі негарних та надійних пандусів. Ці дугласи були лютеранами євангелістами, та його ходити до церкви не примушували. Анна йому казала вони хороші люди. Тебе не тривожитимуть, ти будеш у них в безпеці. Заради приватності і гарантованої безпеки вже можна стерпіти молитву перед обідом, чи не так? Анна з усмішкою дивилася на нього. Він у відповідь кивнув. А мені ти можеш телефонувати, щоб погуманіти про грішне. Насправді Анна про нього більше піклувалася, ніж Дугласе. У них він спав і їв. Пан Дуглас сидів перед дверима, готовий прийти на допомогу, коли Джуд тренувався користуватися милицями у ванні бо досі не міг устояти на ногах, приймаючи душ, навіть спираючись на ходунки. Але на огляд до лікарів його найчастіше відвозила Анна. Коли він пробував вступити перші самостійні кроки на задньому дворі, вона з цигаркою в зубах спостерігала за ним. Саме вона і примусила його записати свідчення проти доктора трейлора і уберегла його від превселюдних свідчень у суді. Він казав тоді, що зможе приїхати, та Анна заперечила, мовляв, ти ще до цього не готовий. А проти трейлора і так стільки назбиралося, що його запроторять заграти на довгі роки, і він з полегшенням зітхнув Не доведеться тепер вимовляти уголос те, що й не знав, як правильно назвати, а головне, не доведеться знову побачити того трейлора. Написав Джуд нарешті і свої свідчення, намагався все передати простими словами, а коли записував, то уявляв собі, що то все про когось чужого, з ким колись знався та вже ніколи не зустрінеться знову. Анна прочитала безпристрасно, кивнула йому. Гаразд, кинула, склала аркуші до конверта, додала ще добре зробив, а тоді раптово залилася слізьми. Щось намагалася сказати та ридала так гірко і не могла спинитися, що він не розумів нічого, а тоді пішла. Уночі зателефонувала і вибачилася перед ним. Вибач мені, Джуде, це так непрофесійно з мого боку, я прочитала все і просто трохи помовчала і глибоко вдихнула. Таке більше не повториться. Коли лікарі повідомили, що він занадто слабкий, аби ходити до школи, саме Анна знайшла для нього репетитора і він закінчив шкільний курс. Потім почала розмови про коледж. Говорила: Ти ж дуже розумний, ти це знаєш? Ти ж можеш вступити куди завгодно, і твої вчителі в Монтані теж так вважають, я з деким із ним розмовляла. Ти вже подумав, куди піти? Куди б ти вступив? І коли він відповів, уже приготувавшись до її сміху, то почув: я не розумію, чому б і ні. Ви думаєте, такого, як я приймуть? Знову вона не сміялася. Ти, щоправда, не утримав усієї належної, я маю на увазі, традиційної освіти, усміхнулася до нього. Та всі твої тести відмінні. Може, ти сам не розумієш, але ти знаєш набагато більше за інших та за всіх своїх однолітків. Тут вона вже зітхнула. Хоч за щось ти можеш бути вдячним, брату Люкові. Отже, чому б і ні? Анна йому допомагала в усьому. Написала рекомендаційного листа, дозволила на своєму комп'ютері надрукувати вступний твір, у ньому він не згадував про останній рік, а описав, як колись він у монтані вчився збирати паростки гірчиці і гриби. Вона ж заплатила вступний внесок за Джуда. Його прийняли до коледжу як стипендіата, та й передбачила Анна, і він сказав, що всім зобов'язаний їй. Дурниці, ти все сам зробив, прошепотіла, бо тоді вже захворіла. Згодом він перебирав у пам'яті попередні місяці і виявляв, як спалах у ліхтарика легкі ознаки хвороби. Яким же він був дурним, думав лише про себе, нічого не помічав. Вона втрачала вагу, очі пожовкли, була такою слабкою, а він що? Просто казав вам не варто курити. Це було за два місяці він уперше так робив, давав пораду, навіть наказ, Анна відповіла, твоя правда, і примружила очі. Дихала важко, а коли він зітхнув, то уста скривились у посмішці. Та вона і тоді не здавалася. Час від часу зверталася до хлопця Джуде, нам з тобою треба все обміскувати». А він хитав головою Таанна вела далі тоді завтра, обіцяєш мені? Завтра про все поговоримо. Одного разу він пробурчав. Я не розумію, чому треба все обговорювати. Він знав, що вона вже перечитала його особисту справу, переслала її з Монтани, уже знала, ким він був, відповіла йому спокійно. Я одне зрозуміла, про таке тобі треба виговоритися, і відразу, доки спогади ще свіжі, а то тоді ніколи не зберешся. Я навчу тебе, як це зробити. Бачиш, чим довше ти чекатимеш, тобі ставатиме все важче. А всередині ті речі тебе все більше роз'їдатимуть, і ти думатимеш, що сам в усьому винен, і звинувачуватимеш себе несправедливо. Він і не знав, що на таке відповісти, а наступного дня вона взялася за своє, І він похитав головою і відвернувся, хоч вона і зверталася до нього. Я надто довго дозволяла тобі не розповідати, сама винна. Зроби це заради мене, Джуде, просила вона перегодя, та він не міг. Неможливо підібрати мову, слова, щоб навіть їй довіритися, і не хотілося знову ті роки переживати навіть подумки. Він мусив про них забути, вдати, що їх не було. Настав червень, Анна вже й сидіти не могла настільки ослабла. Він знав її всього 14 місяців, і ось не він прикутий до ліжка, а вона. Не раз удома вони лишалися удвох, Леслі працювала у лікарні в денну зміну дуже часто. Послухай, ані важко було говорити, від курсу терапії горло пересихало, вона здригалася. Він потягся, щоб піднести їй води, та вона відмахнулася нетерпляче. Перш ніж ти поїдеш, Леслі поведе тебе по крамницях. Я уже склала список того, що тобі знадобиться. І не сперечайся, Джуди, у мене немає сил, додала, коли він було запротестував. Ковтнула слину, він чекав у коледжі ти досягнеш успіхів. Ти розумієш, що інші студенти почнуть розпитувати про те, як ти ріс. Та трохи про це тільки й думав: ага, вона буркнула, лежала із заплющеними очима, не вірила йому. Та враз розплющила очі і запитала: то що ти збираєшся їм сказати? Я не знаю, оце вже довелося визнати. Ну, так, от, зараз Анна говорила поволі, часто спиняючись. Тобі все ж таки доведеться знайти спосіб розповісти комусь про все, що з тобою було, якщо ти хочеш бути з кимось по-справжньому близьким. Що б не було в твоєму житті, тобі нічого соромитися, ти ні в чому не винен, ти це пам'ятатимеш? Уперше вони так щиро обговорювали не лише те, що було торік, а й давнішні події. Джудіт відповів: Так, пообіцяй мені, вона дивилася на нього дуже пильно. Обіцяю, але і тоді він їй не зміг повірити. Вона лише зітхнула треба було тебе розговорити. Такими були її останні слова, звернені до нього, а за два тижні, 3 липня, її не стало. За тиждень відбулася поминальна служба. Він уже тоді влаштувався на роботу до пекарні на літо, намагався про неї не думати, сидів, ото десь усередині та начиняв тістечка фонданом. А після похорона засиджувався допізна, покриваючи пласти тортів яскраво рожевою глазур'ю. А в кінці липня вже виїхали Дугласи. Голова родини отримав добру роботу в Сан Хосе із собою забирали Агнесу, а розі удочерила нова родина. Дугласи подобалися Джудові, та коли вони попросили його тримати з ними зв'язок, він знав, що цього не робитиме. З таким відчаєм прагнув він утекти від теперішнього і усього минулого життя. Захотів бути там, де його ніхто не знатиме, і він не знатиме нікого. Його поселили в тимчасовий притулок. Він відмовлявся, спочатку наївно понадіявся, що зможе спати в кімнатці при пекарні, був уже досить дорослим, щоб жити самостійно. За два місяці він все одно поїде, та ніхто до нього не прислухався. Притулок був державним дитячим будинком, наче сірий вологий вулик, населений дітьми, якими не вдалося влаштувати в сім'ї. Причини були різними: чи то вони щось вкоїли, чи то з ними кепсько поводилися, чи через вік. Коли наставав час від'їзду, йому дали трохи грошей, щоб купити собі чогось. Тут ним трохи навіть пишалися і згодом оголошуватимуть його прізвища як результат власного успіху, адже він направлявся до коледжу, причому одного з найкращих. А Леслі тоді його повезла до армійського торговельного центру. Він походжав відділами, обирав ту чи іншу річ і гадав, чи він обирає те, що слід, чи ні. Що ж йому знадобиться? Два светри, три сорочки з довгими рукавами, штани, сіра ковдра, що нагадувала про вугрувату лаху на диванчику в притулку. Ніяк не йшло з голови, що він пропустив щось важливе, щось там у списку мало бути ще. Анна ж казала, а тепер він ніколи не дізнається. Ночами Джуд прагнув пригадати список, ще більше хотів побачити, ніж її саму. Писала вона на жовтих аркушах із нотатника, який лишився, що з роботи, працювала колись юристом, і завжди механічним олівцем смішно в кожному слові виводила великі літери. Він бачив їх у вісні, розібравши слово радів Ага, це і є те, що мені потрібно, я так і знав, і Анна знала. А зранку вже не міг пригадати, що ж там було. В такі хвилини він уже жалкував, що взагалі її зустрів. Так мало пробула поруч, краще б її не знати було взагалі, ніж знати і втратити. Йому передали квиток на автобус, що їхав на північ, на станцію прийшла його проводжати леслі. Усі свої малі статки він спакував до двошарового чорного мішка на сміття, а тоді до великого рюкзака, який купив у крамниці морського флоту. Всю дорогу глядів у вікно, не думаючи ні про що. Сподівався, що спина його не підведе. Усе обійшлося. До кімнати в гуртожитку він заселився першим. А коли прибув другий хлопець Малкольм у супроводі батьків, і взялися вони заносити валізи та книжки, колонки та телевізор, телефони та комп'ютери, холодильник та ще купа якихось гаджетів, його охопив неприємний страх. Він переріз у гнів знову несправедливо на Анну. Як це вона примусила його повірити, що він годиться для такого? Що він про себе говоритиме? Чому ж вона не сказала, яким бідним, бридким, кривавим, брудним ганчір'ям насправді було його власне життя? Як вона могла примусити його повірити, що йому тут місце? Минали місяці. Це відчуття притупилося та ніколи не зникало, а наче покрило його всього плівкою плісняви. Щойно він змирився з усім, та от нова проблема виникла. Анна була першою і останньою людиною в його житті, якій не було потреби щось пояснювати. Вона знала все життя, вся біографія викарбувана на його шкірі у плоті, в кістках. От їй не треба було розповідати, чому він носить сорочки тільки з довгими рукавами, як би спекотно не було, чому він не любить, щоб до нього торкалися і що сталося з ногами та спиною. Вона вже знала. З ким завгодно та не поруч із нею він відчував постійну тривогу, пересторогу, ця пильність його вже виснажувала. Вона в'їлася настільки, що як добра постава стала вже звичкою. Якось вона потяглася до нього, а для чого зрозумів пізніше, та ж хотіла просто пригорнути, а він, ніби захищаючись, рефлекторно затулив руками голову. Він тоді засоромився та завдяки їй не почувався дурним чи надвразливим. Це були її слова. Я ідіотка, пробач, обіцяю більше жодних різких рухів. Її не стало, і його тепер ніхто не знає. Усі папери, звіти десь замкнені. Останньою ланкою зв'язку з Анною стала листівка на різдво від Леслі. Вона її переслала через комітет у справах студентів. Джуд не відповів, а за кілька днів і викинув геть листівку, і про Леслі відтоді й не чув. Настало нове життя. Він був налаштований на те, щоб не зруйнувати його. Проте, час від часу він думками повертався до останніх розмов з Анною і навіть сам із собою їх розігрував у голос. Уночі товариші засинали, хоч і не всі одночасно, хто де, поряд над ним, не дозволь мовчанці стати звичкою, анна попереджала перед смертю «І ще не треба приховувати гнів, у ньому немає зла. Він завжди вважав, що Анна помилялася щодо нього, він не такий, як вона думала про нього. Якось сказала, твоя доля хлопчику стати великим. Хотілося те вірити, та не виходило. В одному вона таки мала рацію, ставало все важче. І він справді звинувачував самого себе, намагався не забувати власної обіцянки, та день за днем вона все віддалялася і лишилася лише згадкою, як і сама Анна, улюблена героїня давно прочитаної книжки.